Вириті ями на вході до церкви у Дніпрі в такий незвичний спосіб покарали священиків, що не дотримуються правил карантину. Комунальники почали рити рівчак під церковною брамою, де напередодні батюшки влаштували масовий збір людей та причастя однією ложкою. У міській раді роботи пояснили тим, що просто вирішили перевірити трубу водопостачання, а під землею ще й знайшли снаряд Другої світової. Віряни стали сваритися, навіть кидати в працівників землею та камінням. Урешті роботи тимчасово призупинили, але в'їзд до храму все одно заблокований. Його таки зачинили. На панося, що проводив масове причастя, склали протокол за порушення карантину, а в міськраді анонсують, що ремонтні роботи поблизу деяких церков можуть стати ще масштабнішими. Слава тебе, Господи, що у нас в нашому приході є віруючі люди, які чествують Божі праздники. Не онлайн, а по-настоящему. Держал чашу, а вот тут пальчиком придерживал, такая кружечка была кофейная со спиртом. Макнул ложечку в эту чашечку, причастил, макнул, причастил. Все просто. Бросали камни, выражались нецензурной бранью, осуществляли даже плевки. Пусть, пожалуйста, они не богохульствуют, а принимают задолженное решение кабинета министров и решение городского совета.